Оріхівщина на Запоріжжі вже більше року тримає оборону від російської навали. Ось і сьогодні весь ранок рашисти гатили по приватному сектору. Зайнялося кілька будинків, одна людина зазнала поранень. Вже давно у місті комунальний колапс. Немає світла, води та газу, а містяни постійно живуть у небезпеці через цілодобові обстріли. У таких умовах нині мешкає майже 1500 людей. Як вони пережили зиму та чого чекають навесні – дивіться далі. Так, нині виглядає центр Оріхова. Навкруги лише спорожнілі, розбиті та спалені будівлі. Місто за 7 кілометрів від лінії фронту. Канонада тут майже не вщухає. Московити гатять з усього. Я навіть не реагую, як стріляють. Я знаю, де наші, де рашисти, де що. Ми бачили все. І безпілотники, і горячі ці самоліти, і снаряди. Дуже страшно, коли летить, зригається земля. Тетяна мешкає в одному домі із подругою. На її вулиці лишилося усього шестеро людей. Едуард живе самотньо у розбитому гуртожитку. Мені самому проще, тому що нога, стірка, готовка. Я все для себе можу зробити. Я, слава Богу, все вмію. Чоловік розповідає, до сховища не спускався жодного разу. Має поранення, але виїжджати до більш безпечного місця не хоче. У мене бомбоубіжище нету, нікуди я не бігу. Ну, що наречено, якщо Бог суждено. Мені, кстати, прильот уже був. Перелом у мене там, міна прилетіла. Місяць в дев'ятки провалявся в Запорозькій, да. У мене тут могили, у мене тут родственники, я тут вирос і вчився, і працював тут. В Оріхові люди виживають, каже чоловік. Минула зима була найтяжчою, відколи себе пам'ятає. 1 февраля волонтери привезли печку. 1 февраля. Питьова вода. То есть до 1 февраля были морозы, да, я там на карачках. Ну, я же, слава Богу. И дрова не горели, всего. Ну, это кто не знает. И сырье не горит. Знакомо. Так что, ну, выживаю, выживаю. Ірина теж не збирається виїжджати з рідного міста, хоч будинок через російські снаряди вже мов решето. Це яма була, ми її засипаємо. Оце спасительна точка. Отут усе розбито, два затвори. Ну нічого, коли попало, ми рукаємо, живі, з днем рождення. Ми другий раз родилися, сусід і наша сина. Так що ми їх не боїмося. Хай вони йдуть туди, от куди вони прийшли. Ми вдома. Війна зробила людей ближчими один до одного, каже Наталя. Ми, кстати, з сусідами там далі. Ми рознайомилися тоді, коли прийшла війна. Ми не зналися таке одне з одним. А тепер так, тільки сусіди. Сусіди, волонтери. Виживати людям вдається завдяки гуманітарній допомозі. Набори з макарон, овочів та консервів привозять волонтери. Ми не тільки привозимо продукти харчування, ми не тільки привозимо їжу. Для нас важливим є те, щоб ми мали спілкування з людьми. Тобто ми збираємось з людьми, спілкуємось з ними, помолимось за них, десь щось знаємо, які в них є потреби. Мешканці Оріхова майже рік без світла, газу та води. Та навіть за таких нестерпних умов у місті досі залишається близько 1500 людей. Якщо ми бросимо Оріхово, то раді чого буде тоді захищати? От так ми, оріховці, ми такі сильні духом. Сергій Вендін, Олександр Сайчев, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».